Цього року Пенсійний фонд України святкує 25-річчя. Цей шлях був досить тернистим. Мої вітання. З вами програма «Я знаю як» і я її ведуча Світлана Кривицька. Відпрацювавши на благо держави, кожна людина заслуговує на достойну матеріальну компенсацію за витрачені роки, сили та здоров'я. Сьогодні ми дізнаємося, як оформити пенсію. Спочатку в управлінні Пенсійного фонду Придніпровського району воно було не управління, а були уповноважені і працювало всього 4 особи. Першою задачею було працівників Пенсійного фонду провести реєстрацію всіх платників району, які працювали. На той час працювало всього 800 платників в районі, але це були дуже великі підприємства, такі як «Хімволокно», «Хімреактив», «Темп», «Домобудівний комбінат», «Плиточний завод» – дуже великі підприємства. І було всього 8 фізичних осіб, які сплачували внески до Пенсійного фонду. Але на протязі певного часу мінялися політика уряду, створювалися малі підприємства, розвивалося підприємництво, і з кожним роком все більше працювало підприємств малих фізичних осіб на території міста. І, звичайно, не всі хотіли спочатку реєструватися в Пенсійному фонді, сплачувати внески до Пенсійного фонду. Особливо це стосується фізичних осіб, бо не всі зрозуміли, що з часом призначення пенсії буде залежати від того, сплачував ти внески до Пенсійного фонду чи не сплачував. За ці роки відбулося багато змін. При цьому Пенсійний фонд працює злагоджено. В управлінні запевняють, на сьогодні процес оформлення виплат не такий громісткий та складний, як вважають майбутні пенсіонери, адже ця система повністю оптимізована. Звернути увагу особливо, що спеціальні пенсії, починаючи з 1 червня 2015 року, не призначаються і не перераховуються. Тобто спеціальні пенсії зараз ми зовсім не переглядаємо і не призначаємо. Пенсії за віком – це перше. Жінки на сьогодні оформляються на пенсію, мабуть, всі чули, змінився пенсійний вік жінок, починаючи з 1 жовтня 2011 року, і поступово збільшується до 60 років. До 1 жовтня ми оформляли на пенсію жінок, які народилися до 1 жовтня 58 року, і вони мали право на пенсію при досягненні 57 років. Жінки, які народилися уже у цьому поточному місяці 58-го року, тобто в жовтні, вже мають право на пенсію 57,5 років. Тобто такі жінки до нас будуть звертатися вже навесні, у квітні місяці. Чоловіки поки що оформлюються, як і раніше, після досягнення 60 років і на загальних підставах. Також ми оформляємо пенсії по інвалідності, а також ще є пенсії по втраті годувальника і за вислугу років. Які необхідно подавати документи, щоб оформити пенсію? Для кожної групи це різні документи? Чи ну, я не можу сказати, що це зовсім різні документи. От на пенсію по віку, по інвалідності – це ідентичні документи. Просто для пенсії по інвалідності додається ще виписка із акту огляду УМСЕК про встановлення групи інвалідності. Перелік документів на загал – це паспорт, код, трудова книжка, документ про навчання. Для чоловіків це документ про службу в армії, або військовий квиток, або довідка з військового комісаріату, та довідка про заробітну плату. Ну, є ж нюанси. От для чоловіків там треба військовий квиток. Для жінок ще до диплома практично обов'язково це свідоцтво про шлюб, тому що майже всі отримували дипломи ще на дівоче прізвище, потім вступали у шлюб, змінювали прізвище. Для жінок також необхідно свідоцтво про народження діток. Багато громадян переймаються, чи залишився такий вид виплат, як пенсії за вислугу років. Це в першу чергу стосується педагогічних та медичних працівників. Такі пенсії не відмінені, просто трошки змінені умови. Починаючи з квітня поточного року, потроху збільшується необхідний стаж для того, щоб оформитися на такий вид пенсії.
Якщо до 1 квітня було достатньо мати 25 років роботи на посадах, які дають право на вислугу років, то починаючи з 1 квітня, потроху цей стаж збільшується до 30, але по півроку за рік. Тобто, якщо на сьогодні людина хоче оформитися на таку пенсію, то необхідно мати 25,5 років спеціального стажу. І, звичайно, звертаю увагу ще раз, що якщо людина оформляється на таку пенсію, то вона звільняється з роботи, яка дає право на цю пенсію. Тому що це пенсія називається у зв'язку з втратою професійної здатності. Тобто людина відпрацювала, втратила професійну здатність і оформляється на пенсію за вислугу років. Громадяни, що бажають оформити матеріальну допомогу, найперше звертаються у відділ призначення, перерахунку та виплати пенсії, працівники якого надають вичерпну інформацію і завжди допомагають вирішити проблемні питання. В нашому відділі працюють, звичайно, люди дійсно за покликанням, тому що робота надзвичайно важка. Важка в якому плані? Ненормірований робочий день. Тобто люди залишаються і після закінчення робочого часу, і в вихідні ми працюємо, тому що розуміємо, що від нашої роботи, можна так сказати, залежить судьба людей, які чекають, деякі є ж такі категорії, а пенсіонери, ви знаєте, що це така категорія, що чекають цієї пенсії як скоріше. Тому ми стараємося все вкладатися в терміни, не порушувати терміни призначення пенсії і якнайкраще виконати свою роботу. У відділі обслуговування громадян робота здійснюється за принципом єдиного вікна. У кожному кабінеті займаються окремими питаннями. То перший кабінет займається первинним призначенням, тобто те пенсіонери, ті, які до нас звертаються вперше, або прорахувати стаж, якщо вони мають право на пенсію відповідно до пенсійного законодавства, або вперше, якщо настає право для нарахування пенсії за віком. Наступний кабінет, у нас бачите, ми працюємо за принципом єдиного вікна. Тут у нас звертаються пенсіонери, оформляють виплатні документи, допомогу на поховання, оформлення пенсійних посвідчень і видача довідочок різного змісту про перебування на обліку, про розмір та вид пенсії. Тобто всі довідочки, які потрібні для надання до будь-яких установ, пенсіонери до нас звертаються. Далі у нас є кабінет, який займається перерахунками пенсії. Тобто якщо пенсіонери мають право на перерахунок пенсії або переходять з виду на вид, вони звертаються до нас 104-й кабінет, і там ми, спеціалісти, всі приймають з необхідними документами. В 105-му кабінеті далі по коридору до нас звертаються з проблемами виплати пенсії. Якщо вони переходять з одного банку до іншого, або пишуть заяви з проханням перевести, отримувати пенсії на пошту, або роблять запити за пенсійними справами до інших управлінь, то вони до нас звертаються тоді вже в 105-й кабінет. Ще одним питанням, яким займаються у відділі призначення, перерахунку та виплати пенсії, є визначення права людини на отримання виплат. Для прорахунку стажу, наприклад, звернулася до нас Свідерська Офелія Закіровна. Ми визначаємо право, чи має вона на вислугу років, так як вона медпрацівник, ми визначаємо це право. Ми беремо на прорахуночок стажу, на протязі 10 днів ми прораховуємо стаж, визначаємо, чи має в даному випадку, чи має право на вислугу років, так як медпрацівник. І якщо вона має, ми приймаємо всі документи і, скажімо, призначаємо. Пенсія призначається протягом 10 днів. Через 3 неділі людина звертається до нас. Приходимо, ми вже говоримо суму, день, скажімо, виплати. Також людина повинна визначитися з тим, на банк отримувати кошти чи на пошту. І ми говоримо, яка сума, число виплати, скажімо, така процедура нашої роботи. Пенсійний фонд забезпечує громадянам якісне обслуговування. Аби дізнатися усю необхідну інформацію, достатньо звернутися до спеціалістів. Я прийшла, щоб попитатися оформити пенсію по 25 годам вислуги медицинського стажу. І що вам сказали на таке прохання? Мені сказали, що зроблять перерахунок моїх років і потім сообщать, можу я оформляти пенсію чи ні. Перейти з пенсії по інвалідності на пенсію по возрасту, так як я отримав трудовечий по списку номер 1 на льготному підприємстві, тобто, ну, тобто, льготна пенсія. Вам все пояснили, як вас обслуговують?
Уже разъяснили, сейчас буду обращаться уже в тот кабинет, куда надо. То, что первоначально сразу толком не было понятно, в какой кабинет надо было обратиться. Сразу сказали, что не могут мне помочь. То есть я еще по возрасту не подхожу. Но сейчас, когда вот обошел все остальные кабинеты от руководства, сейчас дали полное разъяснение. И теперь назначили уже кабинет, тот, который примет у меня документы. Зважаючи на демографічну ситуацію, коли народжуваність стрімко падає, а також на те, що кількість людей пенсійного віку дедалі зростає, доволі важко наповнювати бюджет фонду. Проте затримок з виплатами пенсій немає. Система пенсійна побудована таким чином, що всі кошти, доходи пенсійного фонду акумулюються на центральному рівні і відповідно пенсійний фонд України виділяє області і місту необхідну кількість фінансового ресурсу для забезпечення своєчасної виплати пенсії. Тому затримок вже давно немає. З 4 по 25 число кожного місяця ми отримуємо необхідну кількість коштів для своєчасної виплати і йде щоденне фінансування в межах заявленої потреби. Тому всі побоювання і перестороги пенсіонерів стосовно того, що кошти не будуть виплачуватися або будуть затриматися, є безпідставними. Ми вчасно виплачуємо, держава нас в цьому плані підтримує. Якщо пенсійний фонд має недостатню кількість коштів на центральному рівні, то державний бюджет виділяє субвенції. Павло Котик озвучив основні проблеми з наповненням бюджету пенсійного фонду і шляхи їх вирішення. Це несвоєчасна сплата, несплата платежів до бюджету пенсійного фонду. Хоча сплату єдиного внеску зараз займається і податкова адміністрація, але проблеми ті, які є в податковій в питаннях сплати єдиного соціального внеску, лягають тягарем саме на бюджет пенсійного фонду. Мова йде про що? Це тіньова економіка і це тіньова виплата заробітної плати. Ну, заборгованість по платежах до бюджету, тобто несвоєчасна сплата. Саме перше, це тіньова заробітна плата. Давно вже, скажімо так, інформація є така, що близько 50% всієї заробітної плати знаходиться в тіні. Відповідно, це десятки мільярдів єдиного соціального внеску не надходять до бюджетного пенсійного фонду. Відповідно, це ті можливості пенсійного фонду і по підвищенню пенсій пенсіонерам, і по можливості, скажімо, не збільшення пенсійного віку. Чому виникла проблема збільшення пенсійного віку? Тому що пенсійний фонд тими коштами, які надходять, вже не справляється сам. Відповідно, як я вже говорив, державний бюджет бере на себе частину пенсійних виплат. Начальник управління Павло Котик наголошує, ці проблеми можна вирішити, якщо Верховна Рада прийме закони, що встановлюватимуть відповідальність за виплату зарплати в конвертах. Тільки тоді необхідні кошти надійдуть до бюджету пенсійного фонду. І в такому випадку з'явиться можливість збільшення виплат і, відповідно, пригальмування динаміки зростання пенсійного віку. Сьогодні ми дізналися, як оформити пенсію і з якими проблемними питаннями можна звернутися до пенсійного фонду. З вами була програма «Я знаю як». Я її ведуча Світлана Кривицька. До скорої зустрічі!